У день 30 серпня російські війська вдарили керованими авіабомбами, кабами по місту Харків. Відомо про загиблих, серед яких і дитина. Станом на 16.33 було повідомлено, що четверо загиблих, вже є серед них дівчинка 14 років. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олексій Губов. За його інформацією, станом на 16.15 відомо було про 28 поранених. Медики продовжують працювати на місцях влучання. Зазначив мер міста Ігор Терехов, що у Немишлянському районі окупанти вбили дитину прямо на дитячому майданчику. Дівчинка, ще щонайменше три людини в цьому районі поранені. В індустріальному районі в Палаючій багатоповерхівці вже двоє загиблих. Це була попередня інформація. Зараз вже є оновлена інформація від мера міста, що на цей час відомо про 4 загиблих і 28 поранених. Також президент України Володимир Зеленський з огляду на сьогоднішній удар Росії по Харкову закликав партнерів зупинити терор, надавши Україні далекобійні можливості. Російський удар по Харкову – це удар просто по людях, по звичайних будинках. Цей удар російською керованою авіабомбою, удар якого не було б, якби в наших сил оборони була здатність знищувати російську військову авіацію там, де вона базується. Нам потрібні сильні рішення партнерів, щоб зупинити цей терор. Це абсолютно справедлива потреба, написав глава держави у Телеграм. Зеленський наголосив, що немає жодної раціональної причини обмежувати Україну в захисті. Нам потрібні далекобійні можливості, нам потрібне виконання домовленостей щодо протиповітряної оборони для України. Це порятунок життів, закликав глава держави. Також президент оприлюднив відео з місця влучання одного з російських кабів у житлову багатоповерхівку. Зеленський написав, що всі служби задіяні в цій рятувальній операції. Ми сьогодні будемо долучати до нашого прямого ефіру наприкінці години журналістку з міста Харків Аню Черненко, яка повідомить нам більше інформації. Зі свого боку, скажу співчуття всім близьким, хто втратив своїх рідних під час цієї терористичної атаки з боку країни-агресорки Росії.